Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Передусім, я хочу сьогодні привітати воїнів нашої військової контррозвідки Служби безпеки України. Воїни відзначають свій професійний день. І це не просто хоробрі воїни, це взірцево хоробрі воїни, взірцево результативні. Саме такі, на яких варто рівнятись. Вони дуже вдало воюють і на землі, і у нашому морі. Окупанти це вже відчули на собі. Сотні наших потужних операцій. Усі знають про ураження Кримського мосту, про роботу наших безпілотників, особливих, зокрема, на морі. Вони ефективно виявляють шпигунів і зрадників. І це лише невеличка частина того, що реально робить військова контррозвідка СБУ. Воїни, я дякую вам за кожен прояв вашої сили, за вашу сміливість, за всі ваші перемоги в боях. Одне слово – молодці. Хочу сьогодні подякувати нашим партнерам в Європейському Союзі. Є схвалення 12-го пакету санкцій Євросоюзу. Важливо, що вперше з'являється заборона на російські алмази та діаманти. Нові заходи проти обходу санкцій та проти постачання в Росію товарів та технологій подвійного призначення. Є нові обмеження імпорту з Росії. Все це дійсно допоможе скоротити економічну основу війни, і ми будемо продовжувати роботу з партнерами, щоб санкції, які застосовані Європою, працювали глобально. Провів сьогодні кілька нарад щодо нашої роботи цієї зими. І міжнародної, і деяких аспектів внутрішньої. Вже бачимо, як із перших чисел січня почнемо спрямовувати новий рік в інтересах захисту міжнародного права, в інтересах подальшої підтримки України у цій війні. На різних напрямках є конкретні домовленості, конкретний графік дій. Цей рік показав, що можливості двосторонніх програм довготривалої підтримки і не лише від найбільш сильних держав світу є тим інструментом, який не лише ефективно допомагає, але й дає чіткий сигнал усім світі. Сигнал впевненої підтримки України. Будемо працювати і надалі щодо таких програм. Я дякую кожній державі, кожному лідеру, які вже прийняли відповідні формати роботи. Ще одне. Щодо неполітичної, а громадської підтримки України і українців. Сьогодні у Києві на Алеї Сміливості ми відкрили іменну табличку Говарда Баффета, підприємця та благодійника, який щиро допомагає нашим людям, нашій державі з весни 22-го року, фактично від початку повномасштабного вторгнення. Одна людина допомагає на сотні мільйонів доларів, і це підтримка розмінування, і допомога в лікуванні та реабілітації воїнів, і проєкт будівництва фабрик кухонь в Бучі та в Лозові. Вони розраховані більш ніж на 10 тисяч порцій кожна та забезпечать їжею, зокрема, школи та дитячі садочки Київської і Харківської областей. Це дуже вагома підтримка ініціативи першої леді щодо шкільного харчування. І сьогодні разом з Оленою Говард якраз відвідав новозбудовану фабрику кухню в Бучі. Я дякую за такий особистий приклад того, скільки може зробити одна людина заради інших. Україна завжди пам'ятатиме і завжди буде вдячна усім, хто нам допомагає, хто підтримує наш народ. Слава усім, чия сила стає силою України. Слава усім, хто б'ється і працює заради нашої незалежності. Слава Україні!